Я нам пропоную подивитися про таку, знаєте, спільну заяву Лукашенка і Путіна про ядерне озброєння. Коротко скажу, що Білорусь приєдналась до навчань з відпрацювання застосування тактичної ядерної зброї, які проведе Росія. От давайте подивимось і проаналізуємо і їх заяви, і їх поведінку, бо вона певною мірою теж викликає цікавість. Президентами принято решение о проведении учений, да, применения тактического ядерного оружия. Тренировка. Поскольку на территорию Беларуси размещено нестратегическое ядерное оружие, то мы в этот раз предложили нашим друзьям, союзникам, да и Беларусь об этом просил принять участие в одном из этапов этого учения. Мы их проводим регулярно. В этот раз они проводятся в три этапа. На втором этапе белорусские коллеги подключатся к нашим совместным действиям. Соответствующие указания Министерством обороны и генеральным штабам наших армий дано. Они начали совместную подготовку. І знаєте, от завжди, коли вони говорять про ядерну ескалацію, про загрози, вони, ну, в своїх текстах дуже багато говорять, і такі от серйозні, і злі, прям, що от-от і використають. Але от конкретно в цій ситуації дуже цікаво було, от, знаєте, помітити. Журналіст, до речі, все правильно там сказав. Він сказав про навчання, застосування ядерного озброєння. Але коли вони почули фразу «застосування», вони одразу сказали: «Ні-ні-ні, це тренування, це навчання». Так, знаєте, налякано, що начебто ми вас всіх лякаємо, але якщо питання стає отак от жорстко, ребром, чи застосовуємо ми це чи ні, звісно, ні. Звісно, не застосовуємо. Це просто тренування. Заспокойтесь. Це просто ми там на задньому дворі щось там робимо, ви не звертайте увагу, але якщо що, ми весь світ там в пепіл, так би мовити. От це цікаво окремо, щоб ви прокоментували, чому так, така, ну, трошки дивна дійсно реакція. А по-друге, що ж діється з цим тактичним ядерним озброєнням на території Білорусі? Чудово підмічено вами про те, що дійсно злякалися цієї фрази, і, в принципі, в цьому розкрита вся суть того, що відбувається. Особисто мені, от коли я тільки дивився цей епізод, це мені нагадало, ну, як росіяни люблять старий радянський фільм «Діамантова рука», де він прохає в нього, вірніше, передає таксист Сімену Сіменовичу пістолет. Можна мені на всякий пожарний случай один бойовий? Ну, то так от Лукашенко продають, можна на всякий случай один бойовий, і це ядерний заряд. Дивіться, якщо без жартів, то більш не певно, що про використання ядерної зброї мови не йдеться. Білорусь використовується виключно як майданчик для залякування країн Європи, бо сучасні зразки ядерної зброї, їх носії, ну, є ж вибухівка, от цей заряд, і є чим треба донести. Воно летить і 500, і 600, і 2000, і 5000 кілометрів. І якщо ми кажемо за стратегічні, це взагалі там понад 5000 кілометрів. Тобто, ну, посунулося на там 500 кілометрів ближче до західного кордону. Ну, окей, це насправді нічого не змінює. Слово зовсім, от взагалі нічого не змінює. Це, ну, маю на увазі там розстановку. Це просто залякування поляків, країн Балтії, що от біля ваших кордонів знаходиться зброя. По-друге, білоруські вояки, вони ніколи не бачили в житті ядерної зброї. Вони не приймали, ми багато разів з вами про це казали, вони не приймали участі в бойових діях останні 30 років. В Афганістан то навіть майже не рахується, то значить вже й більше 70 років не приймали участі. Досвіду немає. Лукашенко єдиний варіант для нього, ці ось навчання, хоч якось підтягнути свою армію. Ті 2000 вагнерівців, які зараз є орієнтовно приблизно, ну, рештки, вони займаються тим, що тренують білоруську армію. Тобто, ще раз, і ось ця зброя, вона, ну, ядерна. Це зайвий привід про себе нагадати, що з нами рахується, що хтось про нас згадує, бо про Білорусь не згадував би взагалі ніхто. Вона не цікава. Режим диктаторський Лукашенка взагалі нікому не цікавий. І останнє. Буквально нещодавно вийшло розслідування російських видань «Проект», здається, там ПБК був, про будинок Путіна. Ще раз подивившись на будинок, я розумію, це не те місце, мені ж
це місце не нагадує, не відображає людину, яка готова померти заради ідеї. Це місце відображає людину, яка хоче жити, жити довго, жити красиво, зберігти молодість, оці всі безкінечні якісь там душі, якісь омивачі, грязьві ванни. Це все показує, що людина не готова горіти в пеклі ядерної війни. Тому я майже виключаю ймовірність ядерної війни за нашої з вами каденції. Але, звісно, залишається якийсь невеличкий відсоток. Ну так, так, це точно. Я пам'ятаю ще перед тим, як було повномасштабне вторгнення, оцей Нарышкін там таке ж незрозуміле формулювання імплементував, на що Путін одразу відреагував, сказав, ні-ні-ні, ми про це не говоримо. Ми не говоримо про приєднання там Донецької, Луганської областей до території Росії. І тут він також реагує так само, але те, що вони там робили, в підсумку воно все ж і дійшло до того, що вони приєднали на своїх папірцях цю історію. Тому ми не можемо виключати той факт, що насправді вони можуть і застосувати. Я думаю, що цей факт не виключає і Лукашенко, який також нервово сказав, що ми просто тренуємось. Тому що, мабуть, ж розуміє, що якщо з його території полетить тактичне ядерне озброєння в Альянс, відповідь буде не по Кремлю, скоріш за все. Так, 100%. Я постійно намагаюся такі ось, коли є розмірковування про ядерну зброю, я розумію, що у багатьох ваших поважних глядачів просто в голові не вкладається, ядерна зброя, що це означає? Тут намагаюся завжди привести до якогось такого дуже неземного прикладу. Це, наприклад, у людини є з собою вогнепальна зброя. І він розуміє, людина, чоловік, що якщо він зараз використає цю табельну зброю, зброю там, дістане пістолет, почне стріляти наліво-направо або просто зробить постріл без причини, то надзвичайно велика вірогідність, що він отримує в себе, в свою сторону багато інших пострілів, і він просто загине миттєво. Тобто набагато вигідніше робити вигляд, що ти контролюєш ситуацію, що ти такий загрозливий, що в тебе зброя є, але ні в якому разі її не використовувати. До речі, Китай разом з Індією, разом з іншими країнами, окрім Північної Кореї, вони дотримуються такої логіки, що ядерна зброя – це той туз, який є в тебе в рукаві, але ти їм ніколи не скористаєшся, інакше це все ламає все, всю конструкцію. Тобто це той вид зброї, який повинен бути на папері, який повинен бути на складах, повинен загрожувати тільки самою своєю назвою, але ніколи не витягуватися, не застосовуватися з прямою метою. Дякую за відповідь. І давайте рухатися далі. Зокрема, хочеться нашим глядачам пояснити, що безпосередньо відбувається в Харківській області, бо ситуація міняється, я думаю, що щогодини дійсно. Що відомо вам станом на цю мить і також деяке пояснення тим, хто пропустив якісь події, що відбувається, що відбувалося і що відбувається зараз? Дивіться, росіяни роблять відплату нам за рейди РДК «Легіон Свободи Росії», які були в 23-му, в 24-х роках, коли вони просувалися вглиб території РФ і робили там рейди, робили багато неприємних для росіян речей. Зараз, трішечки це відозмінилося, але сатисфакцію вони хочуть отримати. І так, у нас є три прикордонні регіони Російської Федерації. Брянськ, Курськ, Білгород, БКБ, Брянськ, орієнтовне, 8-10 тисяч особового складу Російської Федерації. Це дуже орієнтовно, бо насправді ми не знаємо, це приблизні підрахунки. Курськ теж 8-10 тисяч, Білгород орієнтовно 30 тисяч. На все про все десь 50 тисяч особового складу в них є. Це не означає, що всі 50 тисяч – це є військові, які з автоматами, з кулеметами, з гранатометами. Є там, звісно, заряд цього числа люди, які забезпечують життєдіяльність, їдальня, пральня, якісь водії, тобто на чисельність насправді особового складу, який може приймати участь в бойових діях, набагато менше. Зночі, що відбувається? Зночі проходять артилерійські обстріли шалені, системи залпового вогню, ФАБи закидають наше прикордоння, північ Харківської області. Зараз, наскільки останні дані були, що можна вірити, росіяни зайняли десь орієнтовно 10 квадратних кілометрів нашої території за ось цей день. Зафіксувалися. Наша влада каже, що ми фіксуємо, ми стабілізуємо, ми відправляємо резерви.
намагаємося вибити росіян. В мережі є вже верифіковані світлини, щонайменше 3-4 одиниці важкої техніки, все на фарш просто перемелені російської техніки, вже вона вже нікуди не їде. Є вже фото загиблих російських ДРГшників, які лежать, і наші військові поставили на них ноги, тобто це все є. Звісно, ситуація змінюється, і ось, маючи нагоду, кому буде цікаво, пан Юрій Бутусов, ваш колега, голова цензуру, він орієнтується в ситуації, в матеріалі, він на фронті, на фронті приїздить сюди, і він от сьогодні звечері буде робити стрім на цю тему. Тому, кому цікаво, будь ласка, заходьте, весь на правах реклами. Обурення було у певних опозиційних каналів, коли я от готувався до ефіру, так подивився своїх колег, не буду називати хто, але, знаєте, такий вектор уваги, атаки, можливо, був задекларований, що от, а як взагалі-то росіяни змогли пройти 10 кілометрів, що там не було протитанкових якихось мін, а кажуть, що там просто піхота пройшла. А як змогла пройти піхота, якщо там все було б заміновано? А де фортифікаційні споруди, де лінії, чому не вириті котловани, я так думаю. А як там можна вирити котловани, якщо ти підвезеш цю техніку, яка буде рити, і там за 2 секунди перетрощать? Але все ж таки, знаєте, певна хвиля обурення, вона є. Якщо ми будемо намагатись справедливо розсудити ситуацію, ми маємо факт того, що дійсно десь там росіяни могли пройти. Але це війна. І це факт, за який можна чи осудити, чи якось покритикувати, але інша сторона медалі, ми, на жаль, не розуміємо оперативно-тактичну ситуацію, ми не знаємо, наскільки вона могла бути критичною, якщо б не було впроваджено там певних дій по відбиттю атаки, про які ми також не знаємо, ми можемо тільки довіряти. От я хотів би, щоб ви детально цю тему розкрили, тому що певна критика і нагнітання з цього вектору також є в інформаційному середовищі. Так, я дуже прошу не поспішати з критикою, що все погано, всюди зрада. Так, звісно, є всюди там багато проблем. Да? Не всюди фортифікаційні споруди побудовані, не всюди вистачає протипіхотних, протитанкових мін поставити. Ви правильно кажете, абсолютно слушно, що Російська Федерація з тієї сторони не дозволила просто в полі свого зору побудувати в Україні фортифікаційні споруди, бо вони дуже легко закидають фабами будь-які будівельні спроможності наші. Ці фаби планують, пролітають орієнтовно від 40 майже до 90 кілометрів, в залежності від типу. Тобто це все на виду, і ось просто будувати щось, рити, це просто самогубство, дійсно, в прямому сенсі. Тобто те, що наші війська зараз попередньо відбили, це вже добре. Звісно, росіяни намагаються окупатися, створити новий плацдарм на нашій території. Ще раніше, десь місяць тому, якщо не помиляюся, була вже оголошена евакуація з північних околиць Харкова, Харківської області, які межують з Російською Федерацією, бо розуміли, що буде ось, можливо, плюс-мінус така історія з наступом росіян. Нам дійсно не вистачає зараз протиповітряної оборони, щоб відігнати російські літаки від нашого кордону, щоб вони не могли закидуватися, знову ж таки, цими фабами. І коли в нас буде вже багато цих ППО або додаткові, тоді можна вже попередньо буде відганяти їх. Але ще раз, зраду не розганяємо, ми не знаємо, яка ситуація там достаменна, ми знаємо тільки, що ось зайшли, але якою ціною, скільки вони втратили, скільки вдалося зберегти життів наших військових. Тобто є моменти, коли доречніше відступити, нанести ворогу росіянам зараз максимальної втрати, а потім вже повернутися на ті позиції, які були раніше. Також, чи могли б ми з вами розглянути ситуацію з, так би мовити, санітарною зоною, тому що Скабєєва, коли навчала там своїх малолітніх пропагандистів, вона заявляла про те, що от для них це удари по їх території, а для нас це санітарна зона. І сьогодні також Reuters каже з посиланням на українського високопоставленого військового, що росіяни прагнуть відкинути збройні сили на 10 кілометрів від кордону і створити буферну зону в Харківській області. І про цю історію, чи буферна зона, чи санітарна зона, як вони її називають, також цей вектор розглядається. Але що це таке і що вони дійсно хочуть, і, можливо, вони цим прикриваються, і є там якась інша мета?
Абсолютно вірно, я повністю з вами погоджуюся. Це прикриття, ще раз, про жодну якусь там санітарну зону, це, ну це що, потяг, чи що, що там є санітарна зона, що не можна заходити в туалет, ну це повна маячня. Це називається повзучий наступ, але він прикривається ось такою назвою, ну, таким формулюванням, санітарна зона. Ну, не знаю, таким чином, не знаю, я ще раз дуже зроблю такий приземний приклад, коли, не знаю, людина на дієті, вона підходить до тортика і каже, я тут тільки от трішечки тут розочку приберу, от і все. І все, і більше нічого. І там от одна розочка, друга розочка, а потім прокидаєшся, вже половина тортика вже немає. От так само росіяни, вони прикриваються цим. Санітарна зона, розширили її, визнають цю територію, яку захопили в території Російської Федерації, кажуть, так, слухайте, нам тепер знову потрібна санітарна зона. І знову розширяється, знову визнають Російську Федерацію. Тобто, ще раз, це повзучий наступ, вони мають на меті так до Варшави дійти, до Берліну, тому на це зважати і якось вестися ні в якому разі не можна. Ну так, і от мені прийшла ідея, що от якщо ви там хочете якусь певну санітарну зону зробити, ну в 10 кілометрів, от вас цікавить, санітарна зона 10 кілометрів, ви вбачаєте, що впродовж цих 10 кілометрів є якась загроза з нашого боку. Так відселіть своїх людей зі свого боку, які проживають на оцій території в 10 кілометрів, ви витратите на це менше грошів, ви збережете... Ну, ми розуміємо, що вони прикриваються. Я перепрошую, але не подивіться, якщо навіть, ну давайте так, от просто пофантазуємо. Звісно, що про 10 кілометрів це повна маячня, але це можливо, щоб спрацювало, не знаю, за часів Першої світової війни, там, коли лімітований радіус дії, озброєння. Ну зараз, ну сьогодні безпілотник СБУ пролетів 1500 кілометрів. 1500 кілометрів, Карл. Яка санітарна зона? Оці ось оперативно-тактичний комплекс «Іскандер», в них радіус дії 300-500 кілометрів, там хтось каже до 2000 кілометрів. Тобто будь-яка санітарна зона, якщо б, наприклад, ми собі щось планували, то вона повинна проходити по рівню другого садового кільця в Москві, от, щоб ми себе плюс-мінус більш-менш як нормально почували. Ну, ми ж знаємо, що це ж нереально. Ну, тут поставимо три крапки. Почав мріяти. Да. Все ж міняється. Все ж міняється, все циклічно. Тож, ну, і так, якщо бути реалістами на короткостроковий період, так. Ще хочу поговорити про заяви пана Павлюка. Публікація з'явилась в виданні The Economist. Декілька слів. Ну, там те, що мене вразило, що було приведено приклад, що там якісь неуспіхи Збройних сил, вони пов'язані не з дискомунікацією, не з якимись там нашими умовно проблемами, а з тим, що просто співвідношення 1 до 20 артилерійське. Ну просто уявіть собі, ну 1 до 20, а потім ми запитуємо, чого там котловани не вирили. Ну просто. І що багато чого залежить від допомоги Сполучених Штатів, коли вона прийде, в якій кількості, як швидко. І також, що Росія не відмовилася від ідеї захопити Київ. І критична фаза настане в найближчі 2 місяці. От як ви все це прокоментуєте? Так, дивіться, у росіян є ці ось вологі мрії про, в першу чергу, це Харків, це Одеса, ну і, звісно, це Київ. Київ як столиця, це зрозуміло. Тепер поясню вашим поважним глядачам, чому Харків, чому Одеса. Ці два міста викликають у росіян дуже неприємні згадки про події десятилітньої давнини, коли за задумом росіян і Харків, і Одеса повинні були стати оплотом руського міра. Тобто Донецьк, Луганськ провалилися в цю прірву, а ось Харків в останній момент вдалося витягнути, навіть про те, що на будівлі адміністрації обласної було встановлено російський прапор, але все ж таки вирівняли ситуацію, змогли там просто над зусиллями вирівняли, витягнули місто цієї прірви російської. В Одесі так само рішучими кроками просто спалили, я перепрошую, нафіг у той російське угруповання, яке засіло в будинку профспілок, профсоюзів, і все. Тобто для росіян це вкрай болюче, вони про це неприємно згадують, і ось, до речі, вони постійно цитують, кажуть, ми повернемося в Одесу і в будинку профспілок проведемо суд над нацистами, тобто їм це болить. Ось тому вони хочуть повернутися і отримати сатисфакцію. Київ також зрозуміло, це столиця городів. Мають городів русських, ну вони в будь-якому випадку хочуть знищити, захопити, як їм вдасться. Плани в них є, від планів вони не відмовлялися. Інша історія, що це їм поки що не вдається і не світить. З приводу західної зброї.
вона поїхала, західну, маю на увазі, Сполучених Штатів, вона поїхала в перші години підписання президентом Байденом відповідного указу. Я якраз цей час був в підрядженні і якраз їхав на зустріч всім цим караванам, просто вони одномоментно, як відкрилися шлюзи і просто от почали її рухатися. Треба час для накопичення цих грузів, цих вантажів. Їде не тільки озброєння, їдуть запасні частини, електроніка їде для, там, для важкої техніки, для безпілотників. Воно все повинно рухатися методично, ритмічно, і треба накопичити на складах. Спочатку накопичують, потім починають розподіляти між підрозділами. На початку цього тижня з'явилися повідомлення від окремих наших військових формувань. Вони кажуть так, дуже лаконічно. Нарешті у нас хоч трішечки щось з'явилося, щоб відповідати росіянам. Ну, ми знаємо, що це що трішечки, це означає, що ну, нормально поки що починають вести нормально. Плюс ми очікуємо десь на початку червня снаряди в рамках чеської ініціативи. І я думаю, що ну, і з літаки ми очікуємо десь в червні, в липні. Бачите, вже на липень переноситься. Тобто цей період до моменту, коли все приїде, він дійсно буде важким. Плюс, останнє скажу, що важко. 21 травня 24-го року. Це дійсно буде складно, неприємно для сприйняття, для розуміння. Це перший день, коли у нас офіційно не буде президента України. Маю на увазі юридично, офіційно юридично. 20 травня – це останній день каденції президента Зеленського. Росіяни вже сплять, бачать, як мухи потирають лапками, як вони будуть розгодувати цю ситуацію, як в Україні серед цивільного населення, так серед військових будуть робити їм вкиди про те, що у вас немає главкому, верховного головнокомандуючого, він самозванець, не виконують накази, плюс праця на Європу, щоб не зустрічалися з Зеленським, не тисли йому руки, не телефонували, не відповідали на його дзвінки. Тобто, ну, дійсно, буде такий неприємний момент, який треба буде прожити, прийняти, і я думаю, що якось воно буде відпрацьовано. Тобто, у нас поки що інших варіантів немає. Угу. Ну так, да, там цей з ордером буде розказувати на арешт за викрадення дітей, буде розповідати світу, кому, кому руки тиснути. Але, окей, давайте, раз ми цю тему підняли, як людям захиститися від цього? Бо, знаєте, є ті речі, які нам надають перевагу, але разом з тим, іноді це завдає нам дуже великий клопіт. Я зараз кажу про емоційний стан. Коли на емоціях ми витягуємо дуже серйозні якісь речі, ми протистоїмо, ми змінюємо майбутнє. Але разом з тим, в довгостроковому періоді ці емоції, ця жага до справедливості, це насправді про хороше. Але оце хороше, воно от вимущено, знаєте, знаємо куди ця дорога. І росіяни прекрасно розуміють особливість українців, вони розуміють, що є певне невдоволення там мобілізаційними процесами, економічними. Є багато людей, які втратили своїх близьких на війні. Ну, є багато проблем, через які тиснути можна. І от в моменті вони лунають дійсно справедливо. Але вся ця риторика от росіян, те, що от я, наприклад, бачу в соціальних мережах, от виходьте на Майдан. Виходьте на Майдан, треба прибрати владу. А у мене питання, ну це такий меседж цікавий у них, але от питання до українців, от ви насправді не розумієте, на що вони це кажуть, що прибрати владу, це означає, що дати їм можливість просто зайти, і все. І, ну і все тут. От питання до вас, як людям захиститися, переживаючи ці складні емоції? І, можливо, це від мене також питання. Так, давайте я поділюся своїм власним баченням. Не можна мовчати, якщо вам щось не подобається в діях влади. Неважливо, це центральна влада, це там Верховна Рада, ну, виконавча влада, законодавча, судова, щось в областях у вас, обладміністрація щось робить, або обласна поліція, або обласне управління СБУ, або там ДБР, районні якісь ради, районні суди, говоріть. Кажіть, пишіть. Тобто критика розумна, здорова повинна бути. В той же час, якщо є заклики у ваших, ну, в ваших закликах містяться пропозиція, а давайте ми там захопимо якусь установу, змінимо владу, це буде кваліфікуватися за відповідними статтями Кримінального кодексу. І якщо ви отримуєте такі повідомлення в соцмережах, ви читаєте про те, що давайте виходити на Майдан, зараз це... Ну, можна казати, недоречно, але це вже фраза, вона вже забита від
дуже часто використання, вона потемніла і втратила свій сенс. Будь ласка, я тому дуже прошу, якщо ви бачите, що вам пропонують, вас закликають виходити, зносити владу, це чітко працюють росіяни. Ще раз, вам не подобається? Кажіть, вимагайте змін. Вимагайте змін від мера, від, неважливо, мер Києва або мер Кропивницького, чого завгодно, від обласних очільників, від президента, від голови Верховної Ради, від депутатів, само собою, різних рівнів, районних, обласних, Верховної Ради взагалі це must have. Не мовчіть, виказуйте своє невдоволення, але ще раз, будь ласка, перед цим перечитуйте хоча б по діагоналі кримінальний кодекс і розумійте, де ви можете перейти не на ту сторону, на темну сторону, на російську сторону. Так, на жаль, швидких змін на краще не буває. Це вже перевірена. Абсолютно вірно. Це перевірена історія. Так, і от я підтримую вашу думку в тому, що потрібно казати про проблематику, але оформлювати її потрібно також конструктивно. Писати листи, петиції, конкретику робити, а не просто, знаєте, от написати там в тіктоці, от виходимо там змінювати владу, змінювати на що, яким чином, і ви ж розумієте, що результату ви не заживете швидко добре від того, що ви там вийшли і зробили це абсолютно в період війни, буде грати росіянам на користь, абсолютно, це дестабілізація серйозна, і є інший шлях, то який вказали ви, протестувати, але грамотно робити це офіційно, юридично. Так, це не так емоційно, так, це трошки забирає більше часу. Не так емоційно, але це правильний шлях. Це та ж Європа, про яку ми кажемо. Я ж вірно кажу, що там робиться саме так, офіційно. Абсолютно вірно. Дійсно, в Європі це відбувається. Зверніть увагу, хто в Європі починає максимально гойдати ситуацію таким брутальним чином? Люди, які мають на меті встановити там якийсь там свій халіфат, люди, які приїхали, мігранти. Тобто, ще раз, це не європейський шлях. Ми ж рухаємось в Європу, окей, там нам не все подобається, але зараз у нас ще війна. Крім нас, такого досвіду, щоб в Європі війна і вибори, яких немає. Тобто це дійсно складно, важко, але ще раз, треба пройти. Звісно, потім, коли закінчиться війна, звісно, нові вибори, обов'язково там, про це мова навіть не йдеться, про те, щоб відтермінувати і питання задавати вже більш рішуче. Але зараз, під час війни, так, питання ставити, вимагати відповіді, але, ще раз, з поправкою на те, що є росіяни, для яких будь-яка помилка, велика помилка українців, для них буде тільки на їхню користь. Пане Іване, спасибі, що долучились, і спасибі за пояснення. Дякую вам, гарного, гарного вечора. Спасибі. Іван Ступак, колишній співробітник СБУ, експерт Інституту майбутнього, долучався.